Проїзд транспорту на харківських дорогах забезпечено. Принаймні так запевняють у мерії. На офіційному сайті звітують, в місті працює майже 1,5 сотні одиниць техніки. Однак водії лютують. Скоріш за все, можновладці їздять іншими вулицями. Каша на дорогах як у центрі, так і на околицях. Центральна вулиця, як ви бачите, ужасна, а ви ж самі розумієте, на окраїна. Убирати не убирають, але солью засипають. Квашню от це от устраиваю. Не проїхати по вулицям Жовтневої революції, Великий Гончарівський, проспект Московський та площа Рози, Люксембург у снігу. Машини Полтавським шляхом підіймаються з ускладненням. Проїхали, вроді як чистили ковшами. Ковши железні, по рельсам скользять, а сніг остається на місці. Ну от ви бачите самі. Я вважаю, це не уборка. Гололед не чистять, машина пливе. А где? Вот по каким вы улицам ездили? По всему городу, девушка. Я всю ночь ездил, нигде улицы не чистили. Мешканці приватного сектору собі скаржаться, снігоприбиральна техніка до них не доїжджає. Доводиться пірнати у кучугури. Вона мимо проїхала, у неї ковш був приподнятий немножко, і от вона не працювала. Половина машин зі стоянки на Салтівці взагалі не виїхали, розповідає її охоронець. В когось і досі літня гума на колесах, інших довелося відкапувати або відігрівати теплою водою. Всі машини засніжені везде, в снігу. Некоторым помогали выезжать. Почему? Потому что чистили спереди, снег убирали. Некоторых даже машины 2 или 3 выталкивали. В пасці морозу опинився і власник вітчизняних «Жигулів». Його автівка стоїть у кількох метрах від Полтавського шляху і рухатися не збирається. За морози, да, за те, що, можу сказати, акумулятори не завжди були качественні. Бо за того першого морозу, як пішли, одразу і нові акумулятори пішли. Даївці занепокоєні поганими погодними умовами і застерігають, як пішоходів уважно перетинати дорогу. Зупинити автівку на мокрій дорозі водіям важко, а водіїв просять їздити повільно та не робити різких маневрів. З того кількості ДТП, яке ми зараз реєструємо, в основному це повреждення транспортних средств. Пострадавшими ДТП мало. За от, буквально 3-3 суток от, ми реєструємо в день 1-2 ДТП з пострадавшими. Вот. Скорость предельно низкая, поэтому повреждения только транспортных средств. Пошкоджені автівки везуть на СТО. Тут кажуть, роботи додалося відсотків на 30-40. Переважно це дрібні пошкодження, але й вони влітають водіям у копійку. В основному ДТП відбувається на перекрестках, коли люди під'їжджають, то есть світофор останавливается опять же. Машина попадає на заледеневший участок, то есть все, человек уже её не контролирует. Даже если это удар незначительный, все равно на машине остаются какие-то следы повреждения. То есть либо это бампер, фара. А ось комунальні проблеми на дорогах міста називають вигаданими. Заступник начальника КП «Шлях Рембуд» з експлуатації Ігор Київський телефоном запевнив, техніка працює у повну силу і неочищених доріг немає. Просто сніг падає безперестану і засипає дороги заново. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевидения «Новості».